Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чечко. На 16-ту годину Центральна виборча комісія опрацювала 165 протоколів із мокрими печатками, які привозять члени окружних комісій з регіонів, повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Передав документи і голова окружної виборчої комісії номер 166 Степан Андрюк. В округ входять дільниці Бучицького, Гусятинського, Монастириського і Теребовлянського району. Було технічні дві помилки, що не в той рядок записали голоса за двох кандидатів. По двох дільниці. Це через недосвідченість? Напевно, що так, що люди були перший раз і спішили, тож спіх всі цей і от так. А так все пройшло без проблем. Представники ще чотирьох окружних комісій Тернопільщини вчора передали протоколи до Центральної виборчої комісії. Сьогодні ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів виборців, які голосували 31 березня у першому турі виборів президента України. Вибори відбулися у 199 виборчих округах, голосували у 29 989 дільницях. По Україні Володимир Зеленський набрав 30,24% голосів, Петро Порошенко 15,95%. В голосуванні взяли участь 18,893,871 особа. На Тернопільщині у 5 округах за Петра Порошенка проголосували понад 130 тисяч осіб, за Володимира Зеленського – майже 79 тисяч. Всього в регіоні проголосували 536,680 осіб. Лідерів на Тернопільщині підтримали так. Петро Порошенко набрав від 20 до 25% голосів, Володимир Зеленський – від 12 до 17%, повідомили голови територіальних виборчих округів. Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Його результати мають оприлюднити до 1 травня 2019 року. Новий президент України вступить на посаду до 3 червня. Сьогодні 17 водіям за 30 хвилин у Тернополі винесли адміністративні постанови за порушення правил паркування. Рейд на бульварі Шевченка та на вулиці Острозького провели інспектори з паркування. Вперше штрафувати в Тернополі за неправильне паркування розпочали 2 місяці тому, 4 лютого. Детальніше в сюжеті Богдана Буденчука. Це вулиця Князя Острозького, 2. На водійку Наталію Волянську інспектори з паркування винесли постанову за порушення правил паркування. Водійка прокоментувала ситуацію так. Проблема парковок існує, їх нема. Це є проблема. Ви подивіться, закордонні всі варіанти, всі ці речі, в першу чергу, місто росте, машин надзвичайно багато, а ми застигли десь на 65-68 році. Інспектор з паркування Богдан Мигдаль на бульварі Тараса Шевченка, 27, виписує постанову за порушення правил паркування. Якщо водія немає на місці, повідомлення про винесення постанови залишають на автомобілі. Згідно чинного законодавства, ми маємо право виписувати повідомлення постанови без присутності водія. Тобто ми робимо фотофіксацію, дві або більше фотографії, сам знак чи місцевість правопорушення, тобто чи це може бути перехрестя чи інші чинники правопорушення. Виписуємо повідомлення, де вказуємо дату, час, місце правопорушення і вказуємо водій, вказуємо автомобіль правопорушника. Завідувач сектору з контролю за паркуванням автотранспорту Тернопільської міської ради Володимир Петрик проводить фотофіксацію автомобіля. Розповідає, які штрафи за неправильне паркування. Якщо він оплатить перших 10 днів банківських, то має право платити 50%. Бо потім, якщо це піде на виконавчу службу, ця сума подвоюється. Там, якщо, скажімо, 255 гривень штрафу, то штраф тоді подвоюється 510 гривень. На сайті Тернопільської міської ради 4 лютого запрацював сервіс «Контроль за паркуванням транспортних засобів». На ньому водії можуть дізнатися, за що їм винесли постанову. Перейшовши за цією вкладкою, людина, ввівши номер постанови, номер свого транспортного засобу, може отримати всю детальну інформацію, що стосується правопорушення в сфері паркування саме даного транспортного засобу. Що може людина там побачити? Вона може побачити дату та час фіксації, фотофіксацію даного правопорушення, геолокацію даного правопорушення, а також по якій статті була винесена та чи інша постанова. Також на цьому порталі можна отримати, зразу є реквізити для оплати. Людина може оплатити впродовж 10 днів 50% від вартості цієї постанови, і така постанова буде вважатися виконаною.
Заступник голови правління автомобільного клубу «Стрітер Тернопіль» Олександр Чурілов каже, члени їхньої громадської організації допомагають поліції виявляти порушників правил паркування. Постанова є правильною, я думаю, справедливою. До винесення цієї постанови більшість водіїв могли керуватися власною совістю, паркуватися їм з порушенням правил дорожнього руху чи з їх дотриманням. Крім цього, поліцейські не мали змоги виносити постанови про адмінправопорушення без присутності її власника. І цим часто користувалися самі водії. З прийняттям даних змін, я вважаю, що водії будуть більш уважніші до вибору місця для паркування. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. 600 постанов винесли інспектори водіям за неправильне паркування за 2 місяці в Тернополі, повідомив муніципальний інспектор Тернопільської міськради Володимир Петрик. 27 вересня 2018 року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо реформування сфери паркування транспортних засобів. Відповідно до нововведень у Тернополі створили сектор контролю за паркуванням транспортних засобів. Інспектори з паркування приймають рішення про призначення штрафу за порушення правил зупинки, стоянки і паркування транспортних засобів, а також про здійснення евакуації автомобілів. Водія, який на смерть збив дівчину в Заліщиках, затримали. Це 20-річний заліщанин, який після дорожньо-транспортної аварії не зупинився. Зараз ви бачите кадри з місця аварії. Слідча оперативна група, яка виїжджала на місце ДТП, особу водія встановила, менш як за годину його затримали. Тепер заліщанин буде відповідати перед законом відповідно до статті 286 частини 2 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що спричинила смерть. Водій після того, як скоїв ДТП, заховав його на подвір'ї у своїх родичів. Самого водія по місцю проживання і по місці проживання родичів не було, проте згодом, коли він вже знав, що автомобіль працівники поліції знайшли, сам прийшов у поліцію з адвокатом. Відповідно, він пояснив, що втік з місця події, оскільки отримав шок. На сьогоднішній день йому обрано міру запобіжного заходу взяття під варту. Щодо загиблої, це дівчинка 2002 року народження, яка проживала в одному з сіл Заліщицького району. В той день вона на автобусній зупинці у місті Заліщики чекала свого батька, який мав забрати її додому. Батько під'їхав на автомобілі з родичем. В цей момент вона переходила дорогу, щоб, власне, сісти в їхній автомобіль. І в цей момент її збив автомобіль «Мерседес». Дівчинка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. Близько 700 заяв про щомісячну грошову допомогу надійшло за 3 дні від багатодітних сімей Тернопільщини до обласного управління соцзахисту. Про це сьогодні повідомив директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Це 1700 гривень, які уряд виплачуватиме за 3-ю, а також кожну наступну дитину віком до 6 років. За його словами, найбільше звернень в Тернополі – 180 заяв. Потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту за місцем реєстрації, подати документи, а це заява, копія посвідчення багатодітної сім'ї і копії свідоцтв про народження дітей. Якщо родина подає, багатодітна сім'я з тими критеріями, що я назвав, подає, звертається за цією соціальною допомогою, то і буде звернення включно травень, тобто до 1 червня, то допомога буде призначена ще з 1 квітня. Вже якщо буде звернення в червні, то вона буде призначатися з місяця звернення. І є ще такий нюанс, що якщо народжується, наприклад, одна дитина в сім'ї і народжується двійня в сім'ї, і це вже стає багатодітна сім'я, то виплачується 1700 гривень на кожну дитину, і другу, і третю дитину. Наразі подати заяву можна лише особисто, прийшовши до місцевого департаменту. Кошти перераховуватимуть на банківську карту або через Укрпошту. Заступник директора департаменту соцзахисту облдержадміністрації Олег Воронка повідомив, що в Тернопільській області є 8708 багатодітних сімей, з них 4 тисячі мають дітей до 6 років. Про надання такої допомоги йдеться у постанові Кабінету міністрів України від 13 березня 2019 року. Набрала чинності постанова 1 квітня цього року.
І на цьому у мене все. Більше інформації дивіться вже в підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.